Друзья, всем привет! Мы из Украины. В общем, Ніки вже стає погано, більше вже другий день. Це дуже похоже на схватки. І, мабуть, це так і є. Ми зараз їдемо до лікарні спитати, чи це дійсно так, бо ми не знаємо, як воно взагалі починається. Невідомо. Так що, дівчатки, ви обов'язково підскажіть, пишіть коменти. Надіюсь, що у нас не зараз будуть роди, ну все може бути. Воно то хватає, іноді каже, то відпускає, але Ніка не розуміє, як це. Я ж не розумію, що да, вона не розуміє, і вона просто вже не може мучитися, бо ночі дуже стало погано, я не знаю, ми єлі ту ніч пережили. Зараз будемо їхати до нашої лікарні, будемо питати там. Бо в Черкасах перинатальний центр, він закритий, ви знаєте, ми так надіялися на 15 число, але не знаю, що це. Я ще подзвонив у лікарню на вулицю Чехова у Черкасах до завідувача. Вона взяла трубку, вона скаже, нас приймуть, якщо що там вже буде. Води, каже, одійдуть, зразу сідати в автівку і їхати, коли води одійдуть. Зараз будемо їхати в нашу лікарню, подивимося, що це таке, бо в неї, каже, вже не з живота починає якось трохи боліти. Якось так, так, все, наче зараз виключаю. Виключаю. Давай тобі відійму косу. Тяне, да? А воно не ріже чи як? Які в тебе симптоми? Тяжело просто в животі, так неприятно. Ладно, зараз. Це піпець, звісно. Делаємо свої ставки, господа, що ми скажемо. Ну, вдруг, прикинь. Це жесть. А воно попускає, да, і лучше. Попускає лучше. Да, да. Ну, це воно і є, кот. Оце воно і є, отак от, оце такий. Мені мама казала, що це мене спазмом можна хватати, а мене не вирішує. Спазмом не хватає, так? Да? Ну ні, мене якось ну, по-другому вирішує. Сідай, хорошо, що тачка тут стоїть. Дівчата, пишіть, мамочки, пишіть. Хто що знає, бо непонятно, що у нас. Пристегуємося. Включаю тобі цей кондиціонер. Все. Так і страшно мені. Та не бійся, я з тобою, нічого, блін. Зараз кажуть, якщо лягати тут, тут не лягаємо, їдемо на Чехово у Черкаси одразу. Проїдемо туди, поки зараз нормальна година, блін. Да і все. Не переживай, все буде добре. Я там останусь, ти уїдеш до мене. Ну нічого, будемо щось побалакаємо, може якусь палату дадуть і все, ну подивимося. Зараз краще тобі чи ні? Так, да, воно відпускає, так? Воно ж, так. Да. Блін, Ніка, я тобі кажу, це може бути, ну реально ці схватки. Та ні, ну там же ж схватки, воно ж схватки там 15 минут, ну а у мене як-то воно чаще. А якщо чаще, то там взагалі повинно так боліти, що аж на полу повинно валятися. Ну. Бачите, в Черкасах сказали, тільки води почнуть відходити, каже, сідайте в автівку, їдьте, ми вас чекаємо. Віз через Пастирівську, якась сказала. Поки мені нічого не відходить. Красне світло. Ну, подивимося, як ми. Щоб народжувати тут, я не хочу, щоб ти тут народжувала, в нашому місті. Чи ти хочеш тут народжувати? Ні, не хочу. Ну, тут не можна, не партнерські пологи, мені не можна присутнім бути, ну нафіг таке треба. Не хочу здесь, мені здесь не подобається. Тут же теж роддом є. Ну так, да, ну, ми вже хочемо, розумієш, в Черкасах. Там більш мені кажеться, знаєш. Якщо зі мною щось случиться, то там хоча б... Там все б допоможе, так. Да, то... А що я можу зробити? Ну так, да, так, да, тут тобі вже розказали. Так, так, так. Чувствую живот болить. Та так, да, може є. Бо вона вже на прицепі. Чи подивилась, чи... Восьмо на тиждень. Болі мені, болі мені.
Добре. Та живіт болить. Ну, це вчора почалося. Я думала, пройде, полежала. Болить і відпускає, Ні стоять не можу, ні сидіть не можу, лежать взагалі. Чому ж мені це так довго звучає? Ну, вчора в мене не так боліло, сьогодні якось. І скільки у вас повних тижнів? 38. 38? Бігаємо. Ви ж зачем? Ні, я думала. Вони ж на Черкаси, ми на Черкаси. Народжувати. Вам народжувати на Черкасі? Да, да. Думала, щоб мене просто там, як там, чи подивилися. Чи обов'язково лягати мене, да? Ні, якщо ви нас народжуєте, то обов'язково. А ти це в університеті стояла? Тут нічого. А перед цим я дивлюся посадку. А перед цим золота мушу, я там мушу. А чого ви вирішили народжувати на Черкасі? За власним бажанням? Ну, да. Ну, тоді, якщо ви хочете, зараз я зателефоную до червоного лікаря. Чи мені об'яснили, чи це серйозно? Я думаю, може це вже схватки, перша вагітність. Як часто стає животик твердий? За 10 хвилин, як часто він твердий? Та не знаю, я якось, якщо чесно, навіть не цей. Не обращала внимання. Ну, час, наприклад, погуляєте 10 хвилин, ви вже чітко будете знати, скільки схваточок було за 10 хвилин. І треба в секундах засікти, скільки вона треба. А ви ввірені, що це схваточки? Ну, якщо воно у вас болить і не є. Ну, ви думаєте, це не схваточки? Дуже, я кажу. Ну, не знаю. Твердий живіт стає, як камінчик. Наприклад, протягом 15-20 секунд. Тоді відпускаю. Нема такого? Та ні. А як воно? Ну, в мене не така прям більше болить, мені просто якось, ну, давить. Якось, ну, не знаю, як будто мені кирпичі, ну, так положили, і вона мені давить. Ну, тут. Я думаю, може це, мені там казали, що в мене вже, голова вже в нього низько. Думаю, може це вона давить, чи як воно там відбувається. І це від постійні? Нема такого, що сильніше, менше? Ні, нема. Є таке, що не болить, потім опять болить, не болить, потім опять болить. У мене вчора, як я ходжу, у мене болить, як я лежу, мені нормально. А сьогодні наоборот, як я лежу, мені плохо, а як ходжу, нормально. Я теж не знаю. Дай пусто. Хочете, щоб я вас дивилась на пусто, чи не хочете? Та, ну, хочеш, наверное. Тоді візьміть рукавички стерильні. І підійдете на третій поверх. Я візьму кардіотокограф, послухаємо серце, подивимося, що там. Давайте. Да. На третій поверх, да? Ну, Катю, ну, хочу. Давай. Чого, спаси, мама. Віддав. Пішли. Спаси, мама, я не хочу. Третій, так? Да? Ход, я вже забувся. Не бійся, хоч. Я відказуюсь рожати. Не бійся. Ну, це, бо мені ж туди заходити не можна. Телефон вже ночі, треба тобі, мало ли. О, Боже, друзі, я не знаю, що порекомендуйте, що вам робити. Зараз гінеколог подивиться і послухає серце малюком. Пусніки нема досі, я дуже хвилююсь. Кошмар. Якийсь якось, бачите, воно так. Спонтанно все відбувається. Що? Я тікаю, що там? Готовиться мій організм вже. Рожать готовиться вже? Так. Що? Я можу родити, як сьогодні ночі. Так, може бути. Йо. Та ти що? Бачите, я тобі казала, це мене організм перестраюється, ну... То це що? На схватки ще? Ні? Мама, щоб рожати, треба, щоб відкриті було.
Я нічого не робив, я знімала на 3 сантиметри, а в мене на 1. На 3, а, да? На 3 пальця, а в мене на 1. Розкриття, да? Так. Да. Ага. Сказала, що в мене організм, ну що це не сумі робить, що це в мене вже не вертіло. А що це в мене під, ну, вже організм? Що в мене організм готовий це робити. Я там питалась, де щупиться до матки, коротше, щоб щось там потрогати. Угу. Воно машина стоїть. Вона трогає, коротше. І потім достає отак, прям руку слізі, коротше, прям таку, прям рука отака, прям. І каже, бачиш, і показує мені. Говорю, а це, говорить, це плохо, чи що це таке? Вона каже, ну це в мене там щось там, якесь там воспаління чи було, чи щось таке, коротше. І вона сказала, ну ти представляєш, ну в тебе ж дитина буде виходити, вона ж там цим захлібнеться, каже, ти представляєш? Каже, все, вона достає отак цілу руку слізі і каже, що треба, оце ж вона ж мені виписала свічі, каже, треба, щоб ти свічі поробила, каже, тому що дитина буде лізти, вона цим всім захлібнеться. Боже мій, сідай. Слізі. Йо-маю. Організм у мене готовиться, ну що це ще не самі роди, але організм у мене вже готовиться рожати. Ну бачиш, так як я і казала. А роди на 3 пальця, так, да, вже не треба? Типа, якщо 3 пальця відкрито, так? Да? Так. Да. Ой, ребята. Я питаю, коли це, ну може як, ви читаєте, да? Коли це? Вона каже, що це все залежить від мого організму, це може як сьогодні ночі, так і через, ну, типу, через тиждень. Вона сказала, що це все в мого організму. О, Господи, мені проще не стало. Капець, поїхали, зараз візьмемо це лікарство. То свічки, да, ми купили? Ну це, типа, це другі ми купили, от... Це другі ми купили, я не забула. Поїхали, так. В общем, друге це... Друге це воспаління одного. Ага. Оце те, що... Слізь у мене, а перві от обезболює ще, щоб в мене не боліло, в общем. Короче. Що вона каже, коли болить, ти свічку типу, вставляєш, все, в тебе боль повинна уходити, і як тільки ти розумієш, що тобі обратно сильно болить, тоді опять свічку, ну десь там по 3 свічки, десь по 2. Я сказала, що якщо я вже буду розуміти, бачиш, що в мене ну, типу, жидкість підтікає, то каже, значить, треба їхати вже в цей. В лікарню, так? Да? Народи, все, я понял. Все, прийшли додому. Зараз буду робити для вас відос. Бо я роблю лежа, не можу сидіти, мені не можна сидіти. Це вже десь другий рік, я лежа роблю монтажі. Просто лежа, ніколи не сижу, бо спині все. Кака прийшов. Зараз будеш свічки, да, ці вставляти? Люлік вже готовиться на вихід. Люлік готовиться вже на вихід. Якщо оставайте з нами. Вже в слідущому випуску. Може, вже, може бути. Я тут буду вже і буду вже... Подивимося. Катюнечка моя. Болить? Угу. Оце, мабуть, вже починаються схватки. Який це має? Може, реально вже їхати в Черкаси та лягати тобі, а? Не хочеш ще? Коли води хочеш, вже буде. Що трошки підожди. Катюня. Мене буде легше, буде хуже робити. А ти свічку поставила? Ні, зараз буду. Зараз покупаюсь, хочу покупатися. Ти ж вже купалася, ти, коли ми їздили в це. Ще хочу сходити. Ще раз? Угу. Ну тоді йди не тяни, постав свічку, воно обезболило тобі. Не буде так боліти. Це, мабуть, котик, воно починається все. Це, мабуть, це всі схваточки оці. Значне різі тянуть. Не зможу я різниці. Так. Да. Вона записалась вже в салон, на різниці, на, ну, на віки, на оце, на все. У мене на вже ногті. Більше віця ця різниця, ногтям і всього остального. Ну нічого. Вона як чупакабра. Ну, Котя, ну що ти зробиш? Можна. Давай, іди купайся і... Що? Що ти кажеш? Я довго не досижу, я, ну, ти бачиш.
Капец. У мене болить і болить. Мама мені теж сказала, що якщо ну, не буде переставати боліти, то ну, їхати лежати вже там. Бачиш, в мене відкриття вже на один палець, ще на два і вже можна лежати. Вже починається. Дуже, да, херово. Боже, чисто вже болить. Вчора тільки три рази плакав. Що ви, жінки, переживаєте? Я не знаю, це кошмар, це таку... Ну давай, купайся. Купайся, Коть. Я хочу. Не бойся. Не бойся, все будет хорошо. Мы разом. Мы вільні, ми сильні. Да. Да. Розбавлюючи і це... Свічку. Знаєш, що я придумав? Щоб потім не було паніки, зараз взяти всі твої пакети, які в роддом, і скласти все в авто. Хай уже будуть. Бо потім, блін, це в тебе води відійдуть, блін, почнеться збиратися, це панік. Так я ж не сразу, коли у мене води відійшли, я через 10 хвилин проділа. Ні, я розумію, води відходять, там ще багато часу, але... Ти ж розумієш, це треба дуже-дуже. Ну, хочеш, можна і так. Я лучше все поскладаю, хай лежи все в багажнику. Воно нічого не пропаде, Ніка. Оце буде найкраще. Друзі, зараз збираю всі речі, щоб положити вже їх до автівки. Тому що Ніки все погано і погано становиться. Ми засікаємо кожні 10 хвилин Ніки, виходить, схватки. 10 хвилин проходить, обратно починається десь... Скільки воно? 2 хвилини десь длиться. Не більше, так? Да? 2 хвилини обратно попускає. Обратно 10-8 хвилин, обратно, в общем, починаються схватки. От так от, дівчатки, ті, які ще свідомо не уявляють, як це буде ну, происходити при народженні дитини. Ось Ніка теж ніколи це не відчувала. І ми робимо висновки, як усе у неї це все робиться. Кожні 10 хвилин починає. А що які? Щось тянуть в животі починає? Я даже не можу об'яснити, даже не знаю. Круте, так? Да? Ну, так. Да. Що я тоді піду все поотношу, Коть? А? Давай. Я зараз положу карандаш. Все, бачиш, відпустило. Да? 2 минути. 2 минути, виходить. Сейчас бачиш, не болить. Засікаю. 22 минути зараз. Подивимося, скільки буде. Ти прикинь? Оце самі настоящі схватки починаються. 10 хвилин проходить, 2 минути схваток. Обратно спакається. 10 хвилин проходить, 2 минути схваток. Ой, я боюсь. Зараз подивимося. Не бійся. Боже, я не хочу. Не бійся, не бійся. Я не хочу рожати. Ну, що ти, кот, ну, що ж це таке, не хочу рожати? Мої тапки, а мені віддільний якийсь треба собі пакет збирати? Ну, угу, це вже для дитини. Йо-мадьо, Льолік хоче вже на волю. Ви просто знаєш, що йому до багатника не жила. Та да. І рішив, зараз я вам всім на зло вивезу побистріє. Я вам всім чортів ставлю. А він хоче теж як мене з папою. Ну, вже хочуть к нам. Кошмар. А чого кошмар? Ти не рад? Рад дуже, я просто для тебе хвилюю. Ти вже скоро ребенка свого побачиш уже. Можна сказати, і за дня на день. Може, навіть і сьогодні. Це точно. Боїшся? Та ні. Не боюсь, ні. От хорошо тобі. За. Багажник тут вдали. Так, це моє, це я взяв свій пакетик. Шорти, футболку, документи. В общем. Це по чуть-чуть беру, ребят. Треба готуватися до пологів. Зараз одна, а через там після родів ти взагалі такий, ну, другий чоловік будеш, розумієш? Ти там і всплакнеш, і там ще щось, і тобі роди ці покажуться такою пилью. Я тебе желаю легких родов.
О, боже мой, вот. Спасибо большое, хотелось прям бы. Прям легких-легких. Ой, да. Ну, Женька, ты там сообщи, но мы, в общем, это... Да, спасибо да. тебе спасибо. Большое. Спасибо. Да, ну за что спасибо? Да, ну все я равно поддерживаешь, я слушай. Я держу за тебя кулачки. Я знаю, что ты умничка, и ты родишь здорового, красивого, крепкого малыша. Спасибо, вот. Мариночка, очень приятно. Ой. Так что побыстрее. А там уже сами определяйтесь, я вам просто, знаешь, подкинула ну, для размышления. Если вам будет в Черкассах лучше, ну, значит лучше. Просто вы сами себе должны это. Ну, сейчас такое время. Да, да, понятно. Да, Марин, ты права. Спасибо, да. Все, короче, ребят, удачи вам. Спасибо. И скинь мне номер, пожалуйста. Да, да, я сейчас скину тебе. Все, хорошо. Спасибо, Маринка. Да, да. Все. Прихода, все. Спасибо большое. А вот ты там же напишешь. Да, да, я тебе сразу, я тебе первую наберу. Хорошо, да, спасибо давай. Большое, давай. Видишь, даже наши друзья поддерживают, сейчас звонят, потому что Никуся крутится туда-сюда, туда-сюда, туда-сюда. Болит все, да? Хорошо, хоть друзья наши. Звонят, это наша подружка Марина. Дуже допомагает, постоянно звонит. Ой-ой-ой-ой. Никусь, надо вирішувати, в якої лікарні ми будемо народжувати. Я решаю, пожалуйста, сам. Не знаю. Ой-ой-ой. Кошмар. Це схваточки, бачу, тебе вже почались, бля. Ну, я не розумію, ложні це схваточки чи настоящі. Ось, отак, друзі, воно і все проходить. Лучше б ми вдома народжували тут, визвали б врача. Ага, тут кровоизлияние с меня прошло, и что-то ну да, там да, делала. Да. Дома. Марина номер прислала акушера. Дома это не ответственно. Согласен. Катюня моя. Друзья, так ось мучаюсь, блин, и все. И хотел бы. Сейчас ты всех девчаток налякаешь, которые сейчас на первом, третьем месяце вагітності. Боже, котенька моя. Бачите, так оце все починається. Буде максимально, що зможу, коли буде час для вас знімати, друзі, тому що ви самі розумієте, що дуже важко. Не хочу вас лякати, але ось Ніка дозволяє мені це знімати, щоб ви дивилися. Да, Нікусінька моя, дівчинка, Катюня моя. Ти попробуй щось забрати. Ой-ой-ой, если не хочешь, я не буду снимать. Я все равно. Ты ж все от тебя залежит. Скажешь не, значит не, я ж не... Кузя ты моя. Погано, да? Все, бачите, обратно мои фото, и в Нике получается приложение специальное. Она засекает все по приложению. Проверяю все. Короче, Ніка скачала таке приложення, в общем, вона по ньому вимірює, які у неї схватки. Я тільки що висвітила, будьте готові, рекомендації, вам почати збиратися в роддом, повірте. Проверьте все ли вещи, документи ви собрали. Можете прийняти душ і слегка перекусити. Продовжайте заміряти схватки. Якщо роддом знаходиться далеко і у вас повторні роди, можливо, вам краще вже зараз поїхати в роддом. Рекомендуємо проконсультуватися з вашим лікарем врачом. Йо-моё. Блін, Нікусь, то що йду робити? Шина, я не знаю. Зараз я хочу закрити, подивитися. Отак от у Ніки виходить. Отак от схватки, ви бачите? Це піпець, блін. Що робити? Поїхали в роддом, ну а що? Я не знаю. Навіть приложення просить тобі в роддом, у тебе дуже схватки. Тебе вже починаються схватки, ну його нафіг. Поїхемо, хай скажуть. Ні, то ні, поїдемо додому, блін. Ну що це таке? Не знаю. Тобі даже приложення, короче, пише, блін, їхати. Ти бачиш, який у тебе характер схвата, котик? Та це зовсім смішно. Взагалі не смішно мені, щоб ти розуміла. Та я розумію. Друзі, вона так зараз сміється просто через силу. Вона тут таке прям... За перила тримається руками, отам аж виворачується. І воно скільки? 20 секунд, да, десь так ділиться? До 20 секунд.
Ну там тебе... Ну ні, щось мене почало більше, там ще щось. Все, друзі, ми вирішили все-таки їхати до лікарні в Черкас, у нас вже вечір. До Ніку все хватає і хватає, блін. Лучше перестрахуватися. Лучше перестрахуємося. Так, да, тому що реально стрьомно, це все стрьомно, ну і нахер, блін. Ближе к ночі. Так, бо буде діло вечором, блін. І буде дуже печально це все. Страхуємося, кот. Ну, тому що, ну куди? Приложення сразу. Ой, та йо-моё. Котенька моя, Катюня, проходи, ну сразу бачиш, раз, сразу стоп нажимає, Ніка.